Нарешті забрала свою посилочку. Не терпиться подивитися, що там і як. Гарно запакована посилочка, тщательно склеєно все скотчем. Треба постаратися, щоб її акуратненько відкрити. Дуже-дуже ретельно все добре і якісно запаковано. Так все акуратненько, гарненько складено. А, мені положили подарочок. Дякую! Ніколи нічого подібного не отримувала. Дякую! Красота! Як приємно, як дуже приємно. Ось моя накладна. Зараз хочу перевірити, що ж тут все-таки в мене є. Я вже не пам'ятаю, що я замовляла. Зараз буду згадувати. Акуратно все, як я вже казала, складено. Так, пальмове масло. Терміном придатності аж до 19-го року 900 грам. Прекрасно. Ставимо галочку. Ось одна штучка. Каустичний сок 1 кілограм. З таким же терміном придатності. Так, каустична сода є. Ось скільки дрібненьких бутилочок я не замовляла. З термішечками. Так, а це у нас виноградна кісточка. Масло нерафіноване. Так. Це з 19-го року. Все свіженьке. 100 мл. Виноградна кісточка є. Так. Масло з ардушої пшениці 50 мл. Є в нас таке. Так, ефірні масла. Так, масло лимона 10 мл до 19-го року. Має бути дві штучки. Дві штучки. Дві штучки. Є дві штучки. Чудово. Ефірна олія лемонграса до 19-го року. Так, одна штучка. Гвоздика. 5 мл до 19-го року. Одна штучка. Герань, ефірна олійка до 19-го року, 5 мл. Герань є. Отже, шалфей, ефірна олійка. 5 мл. Сантал 5 мл. Термін придатності 24 місяці. Виготовлення 16 рік. Добре. Є таке. Так, апельсин. Кориці багато має бути. Грейпфрут, апельсин. Грейпфрута 10 мл є. Апельсин. Це в нас апельсин 10 мл є. Термін придатності хороший. Все дуже добре. Так, кориця ще. Кориця. Кориця має бути 4 штучки. Ось вони всі є. Це в нас до 19-го року.
4 штучки, 5 мл. Чудово. Так, що у мене тут залишилось? Трішечки приклеїлась стрічка. Так, все. Ага, грейпфрут, масляний екстракт. Так, я замовляла такий, є в мене. 5 мл і сухий екстракт 5 мл. Прекрасно, термін хороший. Все дуже добре. І апельсин солодкий 5 мл, термін придатності до 19-го року. Так, прекрасно. Все акуратно, все дуже гарно, все мені подобається. А особливо цей подарунок. Дуже-дуже-дуже дякую. Всього вам найкращого.